Всім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книжок, а ще я обожнюю різдвяну атмосферу. Взагалі, насправді, грудень для мене – це очікування Різдва, тим паче, що цього року Різдво буде 24-25 грудня, і для мене це теж якось так, знаєте, ще один спосіб додати якихось нових традицій та ідей. Я, повірте мені, в грудні просто мені здається, що я весь рік живу просто заради того, аби в грудні відчути класну різдвяну атмосферу. Так от, я думаю, ті, хто зі мною давно, точно знають, що я в грудні також знімаю влогмас, і це теж частина моєї прекрасної новорічної атмосфери. Цьогоріч я довго думала, так чи ні, але все-таки буде так. Тому ось вам невеличкий анонс того, що влогмаси будуть. Це будуть звичайні влоги. Чому я, власне, вирішила, що я зніматиму влогмаси? Тому що я вирішила цьогоріч вперше створити адвент своїми руками. Для Евеліни і для себе. Нагадую, Евеліна – це моя півторарічна донька, відповідно, тобто, аби ви розуміли, якого ж типу буде адвент. І коли я про це думала, так, що я вирішила? Поки для Евеліни сьогодні будемо говорити саме про її адвент-календар. В наступних роликах, якщо вам цікаво, я розповім про те, як я робитиму свій адвент-календар. Так от, про Евеліну. Власне, про що я подумала? Я вирішила купити класні мішечки на Сенсей. Тут вам залишу, як вони виглядають. До речі, про Сенсей. Там класні ціни, а ще, окрім всього, є можливість взяти кешбек від Letyshops. Думаю, ви про нього знаєте. Якщо не знаєте, внизу залишу вам послання на Letyshops, на Sensei теж, до речі, на той же дзвяний календар, який я собі взяла. Там цього разу, здається, знижка 5% чи 6%. Кожного разу знижка змінюється, але в чому прикол? Ви робите замовлення, а потім ще там 5% чи 6% від вашого замовлення повертається вам на кешбек. Ну, круто же. Тому внизу послання, обов'язково заходьте, дивіться, тартесь, купуйте. Особливо там я знайшла багато різних варіантів різдвяних календарів, аби можна було зробити, своїми руками адвентик. От така от моя ідея. У мене будуть мішечки для Евеліни. І коли я думала, а чим ці мішечки наповнити, я побачила ось це. Адвент-календар від Равлика Боба. Тож, власне кажучи, я його купила, як ви бачите, 420 гривень, десь в такому районі його можна взяти. Тут 24 комірки. Власне, все це цукерки без цукру. Пастила Равлика Боба, цукерки без цукру, тобто все те, що можна півторарічній дитині. Також маленькі їхні іграшки, у них теж є така серія іграшок, вони теж тут будуть. Відповідно, щось додам з цього адвент-календаря для Елі, щось знайду в інших якихось місцях, і от така в неї буде цікава історія. А сьогодні, чому ми з вами зібрались? Ми з вами будемо відкривати цей адвент-календар, подивимось, що є в кожній комірочці. По-перше, якщо ви думали, чи купляти його, чи ні, вашій дитині, зможете оцінити його вміст, так би мовити, прикинути вартість з його вмістом і зрозуміти для себе. До речі, коли я поділилася цією ідеєю своїми подругами, то мені запропонували взагалі крутіший варіант, що можна просто накупити різної пастили від Равлик Боба і їхніх оцих прекрасних іграшок, і мало би бути начебто дешевше. Тому я думаю, що ми з вами навіть попробуємо в кінці ролика порахувати, що було би дешевше, бо з іншої сторони я дійсно ж перепаковувати. Тому, можливо, за цю прекрасну адвент-коробку можна було би стільки не платити. Отож, давайте почнемо. Open. Ага, окей. Ось так це виглядає. Просто гляньте. Отаке. І вони, знаєте, по порядочку. Тобто, якщо ви ще дуже класно не знаєте, ви то, мабуть, знаєте, але ваші діти ні, ці цифри, то можна просто йти по порядку. Так, цукерочка, до речі, бачила, що вони їх так і пакують, це пастила їхня, от такі упаковці. Отаке дійсно можна в адвенти класти. Йдемо далі. О, оце прикольна іграшка. Дивіться, прикольно. Ось така іграшка. Насправді, прикольно. Я розумію, що це теж піде в адвент, вона, бляха, класна і маленька. Ще одна малесенька пастила. Четверта. Ось така пастила. Поки загалом я розумію, що я міксуватиму вміст цього адвента з чимось ще, тому що 4 комірки відкрито, у мене тут пастила і одна іграшка. Таке. Тим паче, що знаю, чесно, не знаю, як чиї діти, Еля не дуже фанат пастили, тому треба буде ще щось для неї придумувати. Гляньте, що у нас? Ще одна пастила. Що крутого, що я поки не дістала жодного однакового смаку. Це насправді класно. Минулого року, якщо пам'ятаєте, у мене був адвент-календар шоколадний, навіть не шоколадний, а карамельний. І там начинка була одного того самого смаку. Таке, знаєте, 30 днів їсти одне й те саме. Я, звісно, люблю солодке, але ж не настільки. Ви не повірите, номер 7. Нічого.
Реально нічого. Типу, прям нічого. Я навіть тішуся, що я його відкриваю зараз, тому що, ну, прикиньте цей прикол, я відкриваю адвент з дитиною, а там нічого. Тим паче, що, ну, типу, коротше, це не прикольно, правда, ну, типу, тупо не прикольно. Ну, бляха, нічого. Ну, я навіть не знаю, в мене емоцій слів не вистачає на цю, ну, типу, нічого, коротше, йдемо далі. Можливо, вони восьмі поклали два? Уявляєте, такий прикол? Ну, типу, ви так сьомого нічого не взяли, восьмого взяли два. О, почали нарешті смаки повторятись на 9 числі. В принципі, я думаю, що 9 грудня я б уже забула, що я їла якого там першого, тому не буде. Я, здається, зрозуміла загадку 7 числа. Тут у мене в 10-му видно було, що провалилось ось це. Така, типу, я так розумію, іграшка на ялинку. Просто сам факт, що в комірці нічого не було в той день. Ну, типу, мені здається, це змушує переставати вірити в чудеса новорічні. Нарешті ще одна іграшка. Ми з вами по факту відкрили половину, тобто 12 комірок. Із них у нас все пастила. І дві ось такі іграшки. Ну і ще одна така от підвісочка, яка взагалі загубилася. Ну, типу, таке. Таке. Не найгірше, що могло бути, але і не найкраще. Йдемо далі. Знову іграшка. Насправді, ну, радую, що тут є, і вони дуже, типу, прикольні. Мені подобаються. Пастила. Адвент розбирається по ходу справи. Давайте ми оце викинемо. Йдемо далі. Скажу чесно, мені б дуже сподобалося, якби в кожній комірці було б типу іграшка і пастила. Я здогадую, що це можливо було б дорожче, або хоча б чергувалися там іграшка, пастила, іграшка, пастила. Бо поки у нас 4 іграшки і багато пастили. Дуже багато. Такі от смішні штуки, ля-ля-ля-ля-ля. Так, ідемо далі. Пастила. Пастила і загадка року. Чесно кажучи, я не знаю, як для кого, але я завжди обожнюю відкривати 24-ту комірку, бо в багатьох, типу, адвентах 24-й комірці найкрутіше. В 6-й, бо це Миколая, до речі, ви ж пам'ятаєте, що Миколая 6 грудня? Не забудьте. І так само 24-го. Тому, та-та-та-там, я надіюсь, там буде іграшка. Як ви думаєте, іграшка чи пастила? Ну, напишіть в коментарях. Ось так це виглядає без обгортки. Тобто, по суті, у нас 5 іграшок. Ну, і одне, я не знаю навіть, що це. І багато-багато цукерок. З плюсів, що вони не йдуть одна за одною. Наприклад, ось ці 3 однакові не йшли одна за одною. Тобто, можна встигнути скучити за певним якимось смаком. Я порахувала, скільки це би коштувало, якби купувати це окремо. Загалом, одна іграшка і 3 цукерки – це 60 гривень. Тут таких наборів виходить 5. 5 можемо на 60, виходить 300. І ще залишилась у нас ось така іграшка і 3 цукерки. Одна така цукерка коштує 11 гривень. Я навіть не буду рахувати вартість цієї штуки. Я думаю, можна без неї обійтись, якщо ви купуєте окремо. Тобто, загалом, вартість товарів, які в цьому адвент-календарі, на 333 гривні. Адвент я купила за 420, вміст на 330, ну, типу, вирішуйте самі. Отаке, власне, наповнення було у адвент-календаря від Равлик Боба. Типу, у мене не було завищених якихось очікувань з цього приводу, тому я, мабуть, можу оцінити на 4 з 5. Мені б хотілося б трошки більше іграшок, зізнаюсь чесно, бо тут всього лише 5, по суті. Ну, окей, добре, 5,5. Але загалом, я думаю, що для маленької дитини в віці півтора року цього цілком достатньо для того, аби
вперше приєднатися до традиції різдвяного календаря, до цієї традиції відкривання мішечків, отримання якогось міні-подарунку. От, а далі, звісно, з кожним роком це все може якось еволюціонувати в щось прикольніше. От така от історія. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Вам, як завжди, гарного тижня. Розказуйте, які у вас різдвяні традиції, чи робите ви різдвяний календар, чи купуєте, чи робите самі. Було б дуже цікаво дізнатися. У мене все. До зустрічі з вами.